Вітаємо всіх друзів і гостей каналу «Криворізькі відомості». В рубриці «Гроші української держави» ми продовжуємо знайомитися з українською валютою ХХ століття. Сьогодні розглянемо банкноту 100 карбованців 1917 року. Після проголошення в листопаді 1917 року Української Народної Республіки Центральна Рада зініціювала розробку національної валюти. Грошова одиниця Української Народної Республіки отримала назву «карбованець». Першою банкнотою була купюра в 100 карбованців, і в обіг вона увійшла з 5 січня 1918 року. Офіційна назва бонни – державний кредитовий білет. Помилка на банкноті – там написано «Державний кредитовий білет». Автором проєкту став Георгій Нарбут, професор і ректор Української академії мистецтв. У грудні 1917 року першу партію 100 карбованцевих купюр віддрукували у найкращій на той час в Києві типографії Василя Кульженка, що знаходилася на вулиці Пушкінській, 6. Тоді там друкувались українські книжки, а серед робітників були свідомі українці, на відданість яких можна було розраховувати. Банкноти були віддруковані на білому щільному папері, мали розмір 170 на 105 мм, без водяних знаків, з перевернутою орієнтацією лицьового і зворотнього боків. Причина друкування 100 карбованців у такому вигляді не з'ясована. Це явище незвичайне в історії грошового обігу як в Україні, так і в Росії. Трапляються рідкі екземпляри 100 карбованців з нормальною орієнтацією сторін, що високо цінуються колекціонерами паперових грошей. Такі бонни свідчать про брак друкування. Хоча банкноти друкували у кращій на ті часи київській друкарні Кульженків, відтворити кольорову гаму не вдалося через відсутність потрібних фарб. Поліграфічна база перебувала тоді у глибокій кризі. Бракувало обладнання, верстатів, барвників, паперу необхідної якості. Коли знак у 100 карбованців було надруковано, художник Георгій Нарбут сам ледь зміг його впізнати через відверто низький рівень поліграфії. Офіційний тираж склав 55 тисяч штук на загальну суму 5,5 мільйонів карбованців. Отже, розглянемо банкноту. На аверсі центральне місце займає головний декоративний елемент – картуш. З усіх боків обвитий вишуканим рослинним орнаментом у стилі українського бароко. У центрі картуша зображена старовинна емблема часів Київської Русі – знак князя Володимира Великого, тризуб білого кольору. Тризуб, як головний символ Української Народної Республіки, був затверджений Центральною Радою 12 лютого 1918 року. У написах присутні емітент, назва банкноти, номінал, рік випуску і кількісне забезпечення золотом. Один карбованець містив 17,424 частки щирого золота, тобто стільки ж, скільки й царський карбованець. По боках восьмикутника два овали, у лівому теж зображення тризуба, у правому – зображення лука самостріла або куші чи арбалета старовинного київського герба. Далі йдуть написи «Директор Державного банку Української Народної Республіки М. Кривецький» та «Скарбник В. Войников» – факсиміле. Нижче ліворуч – рік 1917, праворуч – серія АД-185. Підписи і серійний номер чорного кольору. Поле білета окреслено зигзагоподібною рамкою. Угорі напис «Українська Народна Республіка». Унизу під картушем ініціали автора «Г» та «Н». В тексті на аверсі
автор ужив 9 оригінальних шрифтів. Через загальний яскраво-жовтий тон грошового знака ці бонни отримали серед населення прізвисько «Яєшня» або «Горпинка». У колекціонерів ці назви збереглися і донині. Тло зворотного боку світлофіолетового кольору виконано у вигляді захисної сітки з хвилястих ліній, що переплітаються, і кілець з числом 100. На реверсі купюри поле білета замкнене у прямокутник. У центрі велика стилізована цифра 100, укрита рослинним орнаментом і малюнок килими. Обабіч цифри по краях білета розташовані віньєтки з візерунками у народному стилі. Особливістю реверсу купюри є напис угорі російською і польською мовами 100 карбованців і 100 карбованців, а під килимами зазначення номіналу єврейською на івріті відповідним шрифтом. У такий спосіб Українська Народна Республіка виказувала толерантне ставлення до культури та потреб національних меншин України. А через напис на ідіш ці бони в народі іноді називали єврейськими грошима. Над цифрою 100 – напис у картуші. Державні кредитові білети Української Народної Республіки забезпечуються державним майном республіки, а саме – надрами, лісами, залізницями, державними прибутками, у тому числі прибутками з монополії цукру та інших монополій. У нижньому лівому куті у картуші напис «Державні кредитові білети Української Народної Республіки ходять на рівні з золотою монетою». Паралельно у правому куті праворуч напис «За фальшування державних кредитових білетів винуваті караються позбавленням прав і каторгою». Після виходу 100 карбованців в обіг швидко з'явились фальшиві купюри досить високої якості. Основна відмінність підроблених банкнот полягає в тому, що підписи і серія надруковані коричневою фарбою, що дає змогу сучасним колекціонерам легко їх ідентифікувати. Під час відступу з Києва Червона армія разом з награбованим вивезла також кліше для виготовлення банкнот 100 карбованців зразка 1917 року. Тому 24 вересня 1918 року уряд Української Народної Республіки оголосив про обмін цих банкнот на інші у строк до 1 листопада, після чого вони оголошувалися неплатіжними. От такою є історія банкноти 100 карбованців 1917 року. Вивчаймо історію України, збираючи власні колекції. Дякуємо за увагу! Ваші лайки та коментарі надихнуть нас на створення нових відео. А щоб їх не загубити, підпишіться і не забудьте натиснути дзвіночок. До нових зустрічей!